Історія міста в 15 кадрах. У Дніпрі випустили 100 комплектів незвичайних листівок. Культові будівлі під особливим ракурсом зобразив місцевий фотохудожник Олександр Ярошенко. Крім світлин, на кожній картці – історії назв вулиць, на яких розташовані споруди. Також до листівки додаються уривки з творів українських письменників 20-х років. Над проєктом автор працював рік. Розповідає, всі фото зроблені спонтанно. У наборі 15 листівок, придбати їх зможе кожен на виставках на День міста. Особенность самих изображений такая, что эти здания, они под необычными какими-то ракурсами, не в таком виде, как обычно люди их привыкли видеть, вот, когда ходят по улицам. Это набор, это парафраз на те события, которые происходили последний год у нас. То есть переименование нашей уличной сети и присваивание новых имен и возвращение старых имен. Поэтому на каждой открытке сзади есть еще краткая такая схематическая история, как эта улица называлась от первых письменных джерел и до сегодняшнего дня.